У 2023 році Сполучені Штати надали Україні військової допомоги на близько 25 мільярдів доларів. Озброєння передавали або прямо зі складів США за програмою президентських повноважень, або замовляли його у виробників за ініціативою сприяння безпеці України. Отже, що саме у 2023-му Україна отримала від США? По-перше, це підсилення протиповітряної оборони. Навесні минулого року Сполучені Штати спільно з Німеччиною та Нідерландами передали Україні дві системи «Петріот». Згодом Німеччина оголосила про передачу ще однієї такої системи. «Петріоти» допомогли Україні суттєво зміцнити свій повітряний щит. Разом із ними українські сили змогли збивати російські балістичні ракети, зокрема, гіперзвукові «Кинджали», які, за словами Кремля, було неможливо перехопити жодною системою ППО. Крім того, Сполучені Штати допомогли розбудувати багатошарову систему захисту українського неба, передавши Києву системи ППО «Насамс», «Авенджер» та «Хок», а також кулемети для протидії ворожим безпілотникам, радари, боєприпаси для ППО та інше обладнання. Зараз українці мають на своєму боці системи протиповітряної оборони «Петріот» від США, Німеччини та Нідерландів. І Україна влучно та вміло збиває російські ракети. «Петріот» рятує життя. А також має системи протиповітряної оборони, як-от «Айріс-Ті» і «Насамс», які також надала ця група. Ми допомогли Україні захистити небо і не здамося. Росія не змогла домінувати в українському повітряному просторі. Іншим елементом допомоги від США минулого року стала передача Україні бронетехніки. Зокрема, бронюваків «Бредлі» та «Страйкер», а також бронемашин М113 і «МРАП». Згодом Сполучені Штати оголосили про передачу Україні 31 танку «Абрамс», які надійшли на озброєння ЗСУ восени. Рішення про підсилення броньованого кулака України підтримали і європейські партнери – Німеччина, Польща, Нідерланди та інші, передавши Україні танки «Леопард-2», а також Британія, надавши власні танки «Челленджер». Ще одним важливим кроком 2023 року стала поставка Україні американських касетних боєприпасів до артилерії 155-мм калібру. Такі боєприпаси замість одного великого снаряду містять десятки дрібних. Таким чином, одна бомба може знищити багато цілей. США вирішили передати Україні такі снаряди, щоб компенсувати нестачу звичайних боєкомплектів. Утім, таке рішення викликало багато суперечок у Вашингтоні. Дехто наводив аргумент, що нерозірвані касетні снаряди можуть лежати в землі довгий час, загрожуючи цивільному населенню. Втім, у Пентагоні неодноразово наголошували – Сполучені Штати впевнені в тому, що ЗСУ використовують такі снаряди вміло та відповідально, і що вони необхідні для звільнення окупованих Росією територій. Українці відповідально використовують касетні боєприпаси на полі бою. Там стежать за тим, де ці боєприпаси опиняються. Це те, що українці роблять для власної безпеки, щоб коли вони почнуть повертати свою територію, уникнути подальших жертв серед цивільного населення. І щоб не було жодних касетних боєприпасів, які не спрацювали. Це також для їхньої власної безпеки. Росіяни також використовують касетні боєприпаси на полі бою. Рішення, на якому давно наполягали в Києві і з яким США довго зволікали – надання далекобійних ракет «Атакамс». У минулому році Україна, зрештою, їх отримала, щоправда, в невеликій кількості. На відміну від оголошень інших спроможностей, як от систем «Петріот» чи танків «Абрамс», Сполучені Штати поставили «Атакамс» таємно і підтвердили таку передачу постфактум, після того, як Збройні сили України успішно застосували їх на полі бою. «Атакамс» стали доповненням до далекобійних ракет «Storm Shadow» та «Скальп», які Україна раніше отримала від Британії та Франції. Такі спроможності довели свою ефективність у ураженні цілей на далекій відстані, зокрема, Чорноморського флоту Росії в Криму. Одним із найбільш очікуваних оголошень для українців була згода західних партнерів на передачу сучасних винищувачів F-16. Україна наполягала на цьому ще з перших місяців повномасштабного вторгнення Росії. У 2023-му до так званої літакової коаліції увійшли 11 країн, її очолили Данія та Нідерланди. Згодом до тренування українських пілотів приєдналися також і Сполучені Штати. Зараз українські льотчики навчаються на F-16 на військовій базі в Аризоні. Першу партію винищувачів від Нідерландів українські повітряні сили очікують на початку 2024 року. Втім, деякі оглядачі припускають, що F-16 могли доставити в Україну вже, не розголошуючи такого рішення. Загалом у 2023-му ЗСУ побачили багато нових видів озброєнь від США та західних партнерів. Втім, в українському командуванні кажуть, що темпи та кількість цих поставок
були недостатніми для того, аби український контрнаступ зміг прорвати багатошорові лінії оборони російського війська на півдні та сході України. З цим погоджується також і багато західних військових експертів. Вони говорять про те, що є проблема із недостатнім виробництвом зброї у США та партнерів, а також із неготовністю надати Україні все необхідне для остаточної перемоги над Росією через побоювання можливої ескалації. Сполучені Штати та наші союзники повинні сказати: ми хочемо, щоб Україна виграла. І коли це стане нашою політикою, тоді більше не буде виправдань щодо постачань атакам з танків «Абрамс» або «Ф-16». Ми налаштовані на перемогу. Це те, що ми повинні зробити. Однак, мабуть, найбільший виклик, який постав перед майбутнім військової допомоги Україні від США – суперечки щодо нового фінансування у Конгресі. У 2023-му демократи та республіканці не змогли дійти згоди і не ухвалили запиту Білого Дому на близько 61 мільярд доларів для України та партнерів. Перед Новим роком у Пентагоні оголосили про черговий пакет озброєнь для ЗСУ. Останній – перед тим, як американські законодавці розглянуть необхідне фінансування для України. Тож надання наступних пакетів допомоги буде залежати від того, наскільки швидко Палата представників та Сенат зможуть вирішити це питання.